может справа не достать. А? Давай, да, здесь... вот там можно было на бордюр, то есть на тротуар заехать. Там не спеши. О, садись, садись. Подожди. Да, так, да. Готовь камеры. Погнали. Блядь, ну давайте чуть подождем. Ну хай же мы хотим что-то сказать. Давай направо. Как... Да за ним бы достали, да и все. Поджимай его, да. Ну что, на пятой едем? На 29-й. 29 полк. Так, это водилу обязательно спросить, что ходило. Что, вы в гостях, да? Да. Знакомые, наверное, ваши. Нет. Здрасте. А как вы очутились под первым автомобилем? Да? Да. Попросили, да, вас присесть? Да. А что случилось? Проехал на этом. Бездорожный. На какой? Переезд? Да, да. И что? Ну, вот. Ну что, инспектор говорит, присядьте в патрульный автомобиль или как? Да, он попросил присядьте, будем оформлять. Вы не переживайте, давайте мы, нет, мы громадская организация. Нет, то есть мы помогаем. Нет, я только что сел, буквально минут. Вот и все. Сказали, что отправят в суд и запишут протокол, вот и все. Ага, вам составят протокол. Да. Ничего не требовали у вас, ничего нет? Да только сел. Да? Понял. Только. Доказательства показали вам? Юра, пускай документы. Нет, ничего мне сейчас нет. Сказали, что сейчас вот оформим. Документы заберите свои, пожалуйста. Скажите, дайте документы, верните назад. Водитель обязан только предъявить, а не передавать документы. Потребуйте у него документы, пусть предъявит доказательства вашего. Вы слушайте, что вам говорят. Да. Послушайте. Да. Не знаю. Ну скажите, а дайте документы. Да, и попросите, пусть они представятся. Ну, пусть покажут свое удостоверение, как... кто они, может это оборотни. Если треба, какие питания? Вам показать? Вас попросил документы свои брать. Документы, чтобы человек... Водитель ничего не просил. Он ничего не просил. Я слышал, ты же человека слышал. Водитель ничего не сказал. Пожалуйста, заберите документы свои назад. И пусть представятся. И пусть представятся. Вроде как я должен представиться. Вы имеете право попросить свои документы обратно. Дайте, будь ласка, оцю книжечку. На хвилинку, я не заберу. Я водію покажу просто пункт правил, де він, що він должен. Можна? Дайте. Дивіться. От, пункт правил. Ой. Відкрите 24, де там у нас пише. Так. Так, це 2.1, 26, 2.5, 2.4. По факту. Де? 2.4, да? На вимогу працівника міліції водій повинен зупинити, пред'явити для перевірки документи. Бачите? Пред'явити. Скажіть, хорошо, я вам пред'явлю. Заберіть мені документи. Дайте, будь ласка, документи водію. Він буде пред'являти. Водій скаже, я йому віддам. Давайте документи, як... Как указано правило. Вот. Дальше. А тепер... Виходимо з машини. Виходимо з машини. Сідаємо в свою машину. Ідемо. Господа, представьтесь, пожалуйста. Все по закону повинно бути, понимаете? Сідайте в свою. Паши. Идемте, будем охранять. Вас подходит, объясняет причину остановки, показывает доказательства. Слушай, народ! А, хай будет открыт. Они вам не представят, вы откуда знаете, что это милиция? Форма продается на каждом углу. Ребята, вы взрослые люди, не будьте овощами, не будьте. Ну вы нормальные взрослые люди, будьте сами собой, не будьте как рыбы. Знаете, вот мы что, должны перед ними веселиться, все, приоткрыли окошек, и что они хотят? Молодой человек, за какой целью вы взяли камеру в руки? Показати водію, що він порушив. Где показати? В 33-му приказі є вот эта камера, що ви показуєте? Или он злостно нарушитель? На даний порушив правила проїзду вже де приїзд. Ви відповідьте на мой вопрос. Вот данное вот это устройство, которое излучает непонятно что, есть в 33-м приказе? В 33-м приказе є фото-відеофіксація до посола базы. Я ще раз спрашиваю, есть ли вот эта камера защищенная? Защищенная. Защищенная. Что за еще? Чем защищен? А где пломба? Пломба есть? Какая пломба? Какая-нибудь.
Они не понимают, что такое пломба. Вам пломбу принесли. Что такое пломба? Она стоит на балансе. Расскажи, стоит на балансе вона. Стоит? Стоит. Зайдите, пожалуйста, на тротуар, не стойте на проезжей части. Там мы не переживаем. Мы защищены вашим автомобилем. На тротуар, зайдите, на тротуар, А вы стоите? Я стою, да. Товарищ сержант. Я выполняю функциональные обовязки. Вы остановили автомобиль по знакам 334 и сами остановились по знакам 334. Слышите меня? Я вам еще раз пояснил. Да, я вас чую прекрасно. И что вы можете сказать по этому поводу? Что, я только зупинил водителя, да, за порушение правил дорожного движения. Вы остановили в действии знака 334, что запрещено да, правилам дорожного движения. То есть вы нарушаете то, что я нарушаю? Вы остановили водителя за нарушение и сами же опять водителя же нарушаете. За нарушение зупинили. И нарушаете под знаком. Вы решили соблюдать законность, соблюдать методом, законность, да? Конечно, законность. Незаконными и соблюдаем законность. Вот знак 334 висит. Законность. В 33-м приказе. Вот мне что, в левах что звоните, объясните мне. Я понятия не могу. Я с идиотом разговариваю. Сержант, я с идиотом разговариваю. Звоните куда я еще раз поясню. Вы меня слышите, что я вам еще говорят? Раз объясняю. Звонит куда хочешь. Вы еще ни разу ничего закрой не объяснили. Закрой рот, говорю. Слышите, мне будет закрывать. Вы должны выражать выражение. Везите, как нормальное выражение. Сейчас ты меня достанешь. Же. Вас не достанут. У меня я вправе. Сейчас сделать громадский затримок. Какие чтобы, громадский затримок? Я смотрю перед собой. Представьте, с кем я вообще. Вам? А кому вы должны? Что я вам должен представляться? А кому вы должны? Представьте, пожалуйста. Что я вам должен кому вы должны представляться? Кто вы? Кто вы? Я до вас не звертаюсь. Я звертаюсь, сегодня я буду ее представить. Вы ведете диалог. Я сегодня ее спілкуюсь. Вы ведете диалог. Вы только что с мужчиной ведете диалог. Я буду ее представиться, представиться. Все, иди поднялся. Есть претензии? Где водию? Я представился водию. Куда он едет? Можно ехать водить? Не, подождите. Куда водить? Ну мы вас запытаем. Давайте по-новому, подходите. За что? На основании чего? На основании я же пояснив вам, что это сам пояснив, что до вас просто не доходит с первого слова. Вы тупите, вы не можете ничего сказать. Вы просто не можете ничего сказать. Розвы закроете. Вы просто больше ничего не знаете. Да все, подождите, давайте по очереди. Вы остановили автомобиль, пожалуйста. Только знаете, вы прибегали с камерой, это вы снимаете. Я тебе без камеры могу сказать, что это такое, блядь. И что ты носишь, блядь, смотрите протокол. Да, не ругайтесь мне, то рассказывайте. Давай, запиши, блядь, я записываю все, не переживайте. Все записывает, да, не веришь. Давайте, до водия, что у вас есть водитель? Товарищ сержант, Я вам не тыкал никого. Убери ее нахер от меня. Я выберу свою. А то, блядь, сержант. Ты служишь или нет? Служу. Так служи по закону. Служу по закону. Я лишь милиции классно, я тебя могу классно, снимать и буду классно. Снимать. А я тоже снимаю классно. Свои идеи. Сержант. Свои идеи? Сержант. Направлю на свое рыло. Вот, направлю. Я направлю на ваше. На свое рыло. На ваше я направлю. На что оно мое? На ваше. Что оно мое? Лице ваше. А что вы так все выражаете? Потому что я хочу, потому что я хочу, людей незаконно, понял? Да. Ты незаконно, ты хотел? Ты хотел набить свои протоколы, которые тебе... Людей поруши, все. Где? Докажи ему, что он порушил. Я ему докажу. Чем ты докажешь? Нарисуй схему. Видеофиксация поруши. Откуда ты возьмешь видеофиксацию? Видеокамеры. Это видеокамера, видеофиксация незаконная твоя. А что законно? То, что ты писал в 33-м приказе. Что написано? Какие? Вымеривальные пристрои, дальше а что? А там немає видеофиксации? Есть, конечно. Там не написано, что вид фотовидеофиксации, а потом вымеривальные пристрои? Все написано. Хорошо, давайте по закону. Что вы дальше? Давайте по закону. Який вопрос? Вопрос був в том, чи стоїть, чи видавали вам цю камеру на службі, чи ви з дому? Ви сказали, на службі. На службі. Інвентарний номер цієї камери. На службі видавали цю камеру. Покажіть інвентарний номер. Інвентарний номер. Ну що я вам обов'язан показувати? Ну тому що ми не віримо вам. Згідно чого я вам повинен показувати? Тому що ви врете. Згідно чого я вам повинен показувати? Ви мені об'ясніть. Згідно того, що ви врете. Згідно чого? Згідно чого довжен? Який нормативний документ? А скажіть, будь ласка, що ви повинні? А чого ви? Згідно нормативного документа. Ви кому служите? Вже опять вертаємося, кому ви служите. Більше нічого. Я вам задав служите. Вопрос. Протоколи я вам задав вопрос. Я не знаю, нормативно документ вам должен показывать. Объясните вы мне. Потом показывай. Потом показывай. Да. Это все. Когда заявление будет в пол, блин, потом ты покажешь. Так пиши заявление в пол. Какие вопросы? Чтобы ты не сомневался. Да я уже ничего не имею против. Пиши, что хочешь. Ну, хорошо, давайте мы вернемся до водителя. Я поясню. Давай я расскажу. Видно, якого. Значит, в кодексе про вид правопорушения есть такая... Вы можете подивиться. Административный процесс є гласным. Адміністративний процес. Так. Адміністративний процес починається з початку зупинки і до винесення постанови про адмінправопорушення. Ми просимо, як громадська організація, вас пред'явити докази правопорушення, які передбачені 251 статтею цього ж кодексу. Так, я покажу водію докази. Я вам розказав, яким нормативним... Докази, я вам покажу водію.
Добре. Ну, ще раз розказую. Ну не вам. Що адміністративний процес є гласним в Україні. Так. Ви являєтесь хто? А ким я не являюсь. Являються привидения, тобі во сні. Вам ти мене добре, що вам не являються. Мені... Дальше. Ти мене так, я вас слухаю. Так, яким нормативним? Коли просимо тебе докази подивитися, я тобі розказав. Я докази пред'являю водію, якого зупинив. Пояснюю причину зупинки, правильно? Правильно. Докази здобуті незаконним шляхом. А яким? Докази здобуті незаконним шляхом. Це все ви тільки можете просто обзивати, бо ви знаєте, що ніхто більше нічого не може зробити. Ви слышите, що ми вам говоримо? Що ви нам говорите? Це докази здобуті незаконним шляхом. Яким шляхом? А яким? Незаконним. А яким? А законним, це значить тим, які средствами, які 33-м приказі. Я ж не смонтував це відео нічого. Ну, понятно. Так ну, ви це, ж можете на листочці нарисувати переїзд, да. І автомобіль з таким номером, і що він переїхав. Ну, це бред, ви самі розумієте, прекрасно. Це теж бред, тому що це теж бред, що це ви розказуєте зараз. Про що ми споримо зараз з вами? Да ніхто не спорить. Подождіть, а що ви там от робили вообще? Ви не могли стати перед переїздом, а? От якщо ви такі правильні, і ставати машину отак ставить, от закривається переїзд, ви раз ставили отак машину, ніхто не їде. Це блокування дорожнього руху. Чого це блокування? Що вийдіть, станьте, ви не, побачили, встановили. Ми починаємо про одне говорити, далі що? Виїхали патрулювати безпеки правила дорожнього руху, совершенно уверенно, для того, щоб машина переїхала, ви безпечності. А чим ви обезпечили? Скажіть, що стало? Чим ви обезпечили безпеку? Автомобіль де був в момент закриття, або що? Ну, яка була ситуація там, розкажіть. Я розкажу водію все. Чого вам буду розказувати? Мені просто цікаво. Да не тикайте, і не мати. Хорошо, давайте до водія. А есть у вас питання до цього? Я захочу, от це все, як захочу. Дальше що? Сержант. От це плохо, як хочу. Сержант, не тримайте людей. Це треба так, як треба. А не так, як хочу. Я так хочу, це у вас, так. Как хочу, не больше у вас, да? Я пока еще сдерживаюсь. У вас наработанная просто фраза, как хочу, так хочу, так и делаю. А что тебе сказать? Ты говоришь, ты хочешь перейти, ты не отвечаешь на наши вопросы. Я слушаю внимательно. Так? Я слушаю внимательно, у да, разговариваю. У тебя мозг от убелки, ты не можешь слушать. Вот это вы такими просто больше помочь. Ничего не имеете. Да. Просто говорите. Хорошо, ну помолчи, дальше. Дайте один ответ. Вы говорите, что 33-й наказ, это не это, да? Фото-видеофиксация достаточно. То есть 251-я статья Кодекса администрации. Что такое 33-й наказ? Для кого он был сделан? Я вам не буду сдавать зачет. Не будет? Вот и все. А вы знаете? Чего я вам? Конечно, знаю. Тебе вам? 5 раз задали вопрос, я не буду сдавать зачет. Поверь мне, что лично ты будешь сдавать зачет. Понял? Буду, конечно, сдавать. Ну все, буду. А что ты расскажешь, что ты не будешь? Но вам лично не буду тут сдавать, а зачем? Мне лично я буду сдавать. Тут не будешь. Правильно. Но я сделаю так, правильно. Что ты будешь лично мне сдавать. Делайте. Все. Делайте. Товарищ сержант, все, молчи, я вас слушаю дальше. Зачем 33-й наказ был сделан? Скажите, пожалуйста. 33-й вам наказ. Же все поясню. Технічні засоби, технічні засоби, які можуть застосовувати працівники Державтоінспекції на службі. То есть там так написано? Я нічого не придумав, правильно? Написано. Зачем так, зачем люди такі здали приказ? Ваше начальство, там Авакова, хто там його создавав ще раніше? Для чого? Для чого, скажіть? Щоб ви зараз стояли за цю херню якось непонятно. А ви ще Canon. Мені дозволяється робити. Вам, а вам ні. Там вам написано технічні засоби, які технічні дозволено використовувати працівнику Державтоінспекції на службі. Я правильно цитую? Правильно. Так? Там є ця камера? Камера є, технічні засоби. Ця є камера записана? Конкретно іменно ця. Взагалі там слово відеокамера є? Відеофіксація є. Відеофіксація – це не відеокамера. Відеофіксація а далі написано, правильно, прилади, фото, відеофіксація. Правильно. Візію, трукам. Є такі там слова? Вимірювальні прилади. Почому? Трукам. А трукам не може використовуватися? Візір не може використовуватися на переїздах? Чому він у вас не стоїть? Не взяли. У вас на балансі є підрозділення візір? А я вам об'ясню чого. Давайте вам об'ясню чого. Тому що візір, там де карточка, яка опломбована, яку ви не можете зняти, стерти, відеофіксацію, правильно? А тут ви можете. Ви взяли, встановили водія, розвели його на леве, взяли деньги, стерли, і ніхто про це не знає. А візірі ви несете, послухайте, не перевайте, будь ласка. А полк несете візір, знімає там начальник, і вам треба ділитися тоді. А так ви можете не ділитися. Причому тут як? Ви можете стерти. Кроме того, більше ви нічого не знаєте. Ділитися, знімати, ділитися. Тому що це правда. Це не правда. Це правда. Ви не треба говорити всіх під одну гребенку підводити. Я просто не можу зрозуміти вашу позицію. Понятно. Все, що тут. Любе, ми припустили, що така можливість на цій відеокамері є, що вона не опломбована, що є можливість, в принципі, внедритися в електронний вид файла. А згідно кодексу про адмінправопорушення, любе припущення, що ми припустили, трактується на користь відповідача. Трактується. Трактується. Ну так трактується, ну так що? Ви нам докажіть обратно, є такий варіант, ні? Ну скажіть, що, ну що, що ми неправильно сказали? Є така, от візір, наприклад, нельзя, да, залізти в інформаційну оце, стерти, тишина. А тут це можна. А тут теж можна. І ви таке робите. Я в будь-який відео, этот редактор складає, що це ж номера.
на цій машині. Ви согласні чи ні? Не согласен. Не согласен. Для чого був созданий 33-й наказ? Отвіть ще на це питання. 33-й наказ. Ну, тут є такий. Тупо, він тупо. Все, Гуля, давайте, ладно, поїхали. По воді, та самий, що, може їхати? Ні, ні, не пускаю. Ну так підходьте, давайте. Все, ми мовчимо. Ви не пускаєте і стоїте? Дійсно. Ну дійствуйте, давай. Ви не командуйте. Ну так чого ви стоїте, що будете командувати? Толік, подожди. Та чи, а чи то їм секунди, скільки дійствують на одному місці? Та тихо. Перезагрузка Windows. Оце все, що тільки можна розказати. Все, водитель задержан? Не задержан, чого він задержан? Може їхати. Водитель, звісно, він поїде. Зараз, він може їхати? Зараз водитель поїде. Поїде водитель. Можете відповісти на питання? Він може зараз відповідати на ваші питання, вже надоїло. Извините, я може обидів, коли сказав, що у вас мозк окупілий. У вас мозк більше, ніж у таракана. Ходіть, ти чого? Зараз поїде, а куди ви ходите? Ви можете пальцями туди не їхати. Що ви ходите? Ну, слушайте, я вас в цій фразі є об'яснення. Зараз поїде. Когда ви? Когда ви ходите? Когда ви находитесь? Когда ви что? Когда вас нахер? Он стоит, ждет. Вы стоите, сейчас поеду. Как истукан. Сейчас поеду. И сюда дадим. А у вас она еще не снимается. Она не снимает. Посмотрите. Она не снимает. Сейчас не снимает. Истукан это не можете посмотреть в Википедии, что это такое. Мало таких тупых, блядь, и есть. Честно, когда я это сказал, что у него мозг как у белки, это сильно преувеличивается. Товарищ сержант, ничего, что мы тут стоим, не? На тротуар зайди. Сейчас. Сейчас зайдем. Товарищ старший патруля. Да, вы дадите ему. Мы с вами уже пообщались по-нормальному, товарищ капитан. Товарищ капитан, водитель ждет, он входит. Попереджуємо, в подальшому дивіться, будьте уважні, не порушуйте правила дорожнього руху. Щасливої дороги. Я знаю, що ми стали. Извините за безпечне сигнал. А скажіть, будь ласка, по якій статті кодексу адміністративних правопорушення ви попередили? Нової статті, зі на статті 22. 22 попередили. Усно, так? Да? Усно попередили. Попередили. Нічого, що попередження воно в письмовій формі по 26 статті кодексу адміністративних правопорушень. Нічого? А знаєте, чого ви відпустили водія? А знаєте, чого ви відпустили водія? Чого? Тому що у вас докази на путі незаконним шляхом. Незаконним шляхом. Незаконним шляхом. Це ваші трактування. А скажіть, будь ласка, чого ви його відпустили? От чого? На тротуар задіть, говорю. Вийдіть до нас, пообщаємося. Зараз я вийду до нас. Так давайте, повісьте, будь ласка, положіть. Відійдіть, поговоримо. На тротуар, кажу, задіть. Ви розкажете, чого ви відпустили? По вашим словам, це був правопорушник. Задіть. Правильно? Товариш сержант. На тротуар. Зайдіть, одне тільки знаю. Ви вже зостановіть. Що там? Цікаво? Яка вам різниця? Ну така різниця, я ж до вас не заглядаю. Я не хочу вам відповідати. А я до вас теж не заглядаю. Правильно. Коли ви будете на своєму домашньому автомобілі, тоді ви скажете таке. Хто мені дає? Виходь! Я не хочу з ним говорити, я тупий. Я взагалі не хочу. Согласен. Ну готово, пожалуйста. Как вы считаете, насчет того, что человек приятно, если человек что-то прекрасно? Когда с вами общаешься и начинаешь по мобильному телефону, опять я со стоя выходит. Просто нет, вообще.